Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чачко. Слухання справи про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка перенесли на 14 годину 15 жовтня. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді мали допитати трьох свідків зі сторони обвинувачення, але вони на засідання не з'явилися, повідомила вдова вбитого Віталія Ващенка Наталія Ващенко. В останній момент вони відмовилися, і вони, наскільки я знаю, вони навіть і не підписали повістки про вручення, які їм вручали, відмовилися від підпису, так як в них не заявили, що в них поважні причини. Наскільки я знаю, що одному зі свідків вручається повістка вже втретє. І він відмовляється і силається на поважні причини, на стан здоров'я. Це просто байдужість, так, байдужість, нерозуміння і неповага. Захисники обвинувачених відсутність свідків не коментували. На засіданні, яке відбулося 19 серпня, чотирьом обвинуваченим у вбивстві продовжили термін перебування під арештом на 60 діб. Таке рішення прийняв головуючий суддя Сергій Кунцьо. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справа направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Загалом уже відбулося близько 60 слухань у цій справі, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Сьогодні о 15-й годині в Тернополі ветерани російсько-української війни, студенти і волонтери облаштовуватимуть Дім ветерана, який діятиме на проспекті Злуки, 55. Про це нам повідомив організатор проекту Сергій Коновал. За його словами, у цьому приміщенні відбуватимуться лекції, тренінги, семінари. Буде облаштований тренажерний зал, консультації психолога і капелана. Дім ветерана, каже Сергій Коновал, зможуть відвідувати учасники російсько-української війни. Сьогодні на події перебуватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також на нашій Facebook-сторінці. Як використовувати інтерактивну групову роботу для учнів? Тернопільських педагогів навчатиме експерт з англійської мови американського дому у Києві Марі Снайдер. Тренінг для вчителів англійської мови відбудеться сьогодні о 14-й годині у центрі «Вікно в Америку» Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, розповіла координатор центру Юлія Чуйко. Його проведе резидент і волонтер американського дому, це експерт з вивчення англійської мови Марі Снайдер. Вона проживає в Києві і є волонтером американського дому. Його проводять з метою надання знань вчителям, викладачам тернопільських шкіл, вузів, для того, щоб вони навчилися самі і навчали своїх студентів ораторському мистецтву і критичному мисленню. Під час заходу буде також представлена виставка навчання на допомогу вчителям. Близько буде представлено до 50 примірників. Це буде література англійською, українською мовою, перекладачі, словники, самовчителі. Марі Снайдер навчає англійської мови педагогів у різних країнах світу, зокрема у Коста-Ріці, Ботсвані. Її спеціалізація – інструктор з ораторського мистецтва і критичного мислення, а також проведення тренінгів для вчителів. Марі проводить англомовні програми в американському домі у Києві і є його резидентом. О 13.30 на спортивному майданчику Економічного університету Тернополя розпочалася акція «Стрибки з напівприсядки». Близько 200 студентів та викладачів виконують по 10 стрибків. Таким чином студенти відзначать Міжнародний день студентського спорту. Акцію проводять в усіх областях України, повідомив завідувач кафедри спорту і фізичного виховання Економічного університету Роман Гах. Сьогодні в світі відзначають Міжнародний день студентського спорту, і в Україні спортивною студентською спілкою України організовано всеукраїнський флешмоб «Стрибки з напівприсіду».
Участь у флешмобі будуть приймати і студенти, і викладачі. Стрибки будуть відбуватись під керівництвом викладача нашої кафедри. Спочатку перед флешмобом буде проведена розминка, загальнорозвивальні вправи, і після чого перейдемо до виконання флешмобу. Я думаю, стрибків 10 виконаємо. Міжнародний день студентського спорту започаткувала Генеральна конференція ЮНЕСКО у 2016 році, повідомив Роман Гах. І також у ці хвилини відбувається велопробіг Чортків і його околиці. Велосипедисти їдуть дистанцію 13 кілометрів, стартували із площі Героїв Євромайдану в Чорткові, повідомила організатор заходу Юлія Демкович. Захід проводять під час Європейського тижня мобільності. Це загальноєвропейська ініціатива, яка заохочує зменшити використання автомобілів, а збільшувати використання громадського транспорту і велосипедів. Її проводять щороку із 16 по 22 вересня. Сьогодні у Чорткові громадський транспорт безкоштовно перевозитиме пасажирів, повідомила Юлія Демкович. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня сягатиме від 10 до 12 градусів тепла. Ввечері температурні показники дещо знизяться до 7-9 градусів тепла. І вночі позначки термометрів покажуть від 1 до 3 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.